Із цікавими та загалом добрими новинами з вами творча команда «Сфера ТВ Луцьк». Мої вітання. В студії для вас працює Надія Нечепа. Блаженніший митрополит Київський і всієї України Макарій, Українська автокефальна православна церква, відвідав Волинь та очолив святкову божественну літургію в одному із храмів Луцька на честь великомученика Дмитрія Солунського. Як віряни зустрічали свого митрополита, дивіться у наступному сюжеті. До зустрічі з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Макарієм парафіяни готувались з особливим трепетом, адже, кажуть, для них особливо у престольне свято – це велика подія. Для мене це взагалі надзвичайно, тому що це родинне таке свято велике, присутні найвищі чини нашої автокефальної церкви, коли зараз проходять ті події, коли для того, щоб на Україні буде одна помісна наша церква, то це велике свято. Відповідно, хвилюючи мене. Таке буває навіть не раз в рік, а раз там багато років. Так що справді як подарунок. Разом з митрополитом до Луцька прибув і керуючий Рівненсько-Волинською єпархією преосвященний єпископ Гавриїл. Біля входу в храм святих великомученика Дмитрія та мученика Нестора Солунських кліриків зустрів настоятель храму, протоієрей Роман Романів та прихожани. Будемося молитися за успіх парафії, за здоров'я парафіян, настоятеля, за наших воїнів українських, за нашу державу. Дітки прихожан храму святих великомученика Дмитрія та мученика Нестора Солунських теж підготувались до зустрічі з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Макарієм. Хай завжди буде хліб у вашій хаті, бо українці щедрістю багаті, щоб на своїй землі нам жити щасливо, любов'ю засіваємо наші ниви. Пам'ятаємо, що ви молитеся за нас, як добрий батько, напевно, не лягайте спати, щоб не згадати за кожну парафію, так як повинно бути. І надальше моліться, благословіть нас. Дякую. Дякую. Потім у храмі відбулась святкова літургія. Слава на висоті Богу, і на землі мир, між людьми благовоління. Господи, відкрий уста мої, язик мій повести хвалу Твою. Да справді Господи, мій блаженніший води, благослови. Під час літургії єпископ Гавриїл звершив ієрейську хіротонію над діяконом Костянтином Романівим. А по завершенню служби Божої у храмі блаженніший митрополит Київський і всієї України Макарій звершив чин освячення новозбудованої дзвіниці біля храму. Вікторія Яценяк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. Попри повну відсутність бюджетного фінансування та наклепницькі інформаційні кампанії, лісова галузь України функціонує, розвивається та рухається вперед. Лісівники підбили підсумки 9 місяців господарсько-фінансової діяльності. Як ситуація виглядає загалом і на Волині, зокрема, розповімо у наступному сюжеті. Про остаточні та кінцеві цифри говорити ще рано, однак результати роботи лісової галузі за 9 цьогорічних місяців відверто тішать. 4,5 мільярди гривень податків та ЄСВ було сплачено до державної скарбниці підприємствами галузі. Відтворення лісів, де відбулись рубки та створення нових, є одним з найголовніших пріоритетів лісівників, каже заступник голови Держлісагентства України Володимир Бондар. Основні питання – це питання лісорозведення, і ми сьогодні в цій частині маємо теж позитивну динаміку, хоча спад в порівнянні з минулими роками позитивної цієї динаміки є. І він в першу чергу демонструється в лісах півдня і сходу, де ми не можемо сьогодні вийти на серйозну динамічну роботу в зв'язку з відсутністю фінансування, і де посадка нових лісів сьогодні практично припинена. Однак у всіх так званих ресурсних областях, де лісгоспи мають на це кошти та можливості, лісорозведення відбувається. На Волині, зокрема, каже Володимир Бондар, ситуація одна з найкращих. Щодо технічного оновлення, то тут, розповідає Володимир Бондар, теж є позитивна динаміка. Щоправда, якщо порівняти динаміку процесу з іншими країнами, де діють централізовані програми на урядових рівнях, то ми, на жаль, пасемо задніх. Де програма по залученню техніки по заготівлі в Білорусі за підтримки Світового банку і під урядові гарантії. І сьогодні більше там 100 одиниць техніки було поставлено, серйозної європейської нової техніки було поставлено під гарантії уряду для лісівників Білорусі. І нам це
ну, якби дуже приємно. На жаль, в Україні такі програми не діють, тому оновлення технічного парку відбувається виключно за кошти лісівників, а їх залишає держава не так багато після сплати податків. Тому сказати, що в нас є тут серйозна і глибока така позитивна динаміка, ми не можемо, але в будь-якому разі ми намагаємося відновлювати техніку. Позитивними є також економічні надходження, адже галузь заробляє з кожним роком все більше. За результатами фінансово-господарської діяльності отримано близько 12,5 мільярдів чистого доходу від реалізації продукції, що на 2,5 мільярди гривень більше від аналогічного періоду минулого року. Приємно, що і Волинська область в цій частині є однією з передових, і сьогодні це одна з небагатьох областей, яка не допустила лісових пожеж сьогодні протягом 9 місяців. Я розумію, що це не тільки заслуга лісової охорони, але і в тому числі проведення було дуже багатьох профілактичних заходів, і ми маємо тут таку картину, що досить є приємним. До слова, станом на початок жовтня держлісгоспами за власні кошти побудовано, відремонтовано і реконструйовано більше 420 кілометрів земляного полотна, що становить 82% від запланованого обсягу, та облаштовано дорожнім покриттям близько 300 кілометрів. Вікторія Яценяк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. У Волинській організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» заявили, що жодного стосунку не мають до агітаційної публікації у ЗМІ зі світлиною бійця Азову. Окрім того, партійці «Батьківщини» категорично проти різного роду замовних нападів чи тиску, який днями відбувся на офіс Волинського осередку «Батьківщини». Нагадаємо, днями луцькі активісти різних громадських формувань фактично увірвались до офісу Волинської «Батьківщини» та вчинили там ряд агресивних дій з вимогою вибачитись за те, що партія, мовляв, без дозволу та відома екс-добровольця Азову Олексія Лисенка використала у своєму агітаційному матеріалі його фото з передової. Відповідний матеріал опублікувало одне із видань міста Кропивницький. Волинська обласна партійна організація стосунку жодного до цієї публікації немає. В силу цього, якщо би хтось хотів зробити якісь правильні рухи, треба було їхати в Кіровоград, на сьогодні Кропивницький, і вимагати там спростування від конкретного видання. Перший заступник голови Волинської організації «Батьківщини» Андрій Козюра запевняє, що до видання, яке поширило цю інформацію, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» жодного стосунку не має. Та додає, що цей вчинок в обласному осередку розцінюють як провокацію та застосування брудних методів політичної боротьби. Ми вважаємо, що ті дії, які відбувались в нашому партійному офісі, є чистої води провокацією. Ми вважаємо, що жодна політична сила, тим більше громадські формування, основною метою яких є охорона громадського порядку, не мають права ламати двері, проникати в приміщення, викликати будь-яких посадових осіб з партії шляхом ультиматумів на зразок «розламаємо стіл чи поб'ємо комп'ютер, за скільки прийде Козюра або Бондарук». Волинська організація «Батьківщини» закликає всіх керівників обласних політсил підписати меморандум про чесні вибори. Згідно з документом, усі, хто підпише меморандум, зобов'язані використовувати лише засоби, дозволені законодавством, проводити роз'яснювальну роботу з активістами партії, громадських формувань та представниками виборчих комісій про недопущення порушень виборчого законодавства під час виборів. Крім того, у разі виявлення порушень виборчого законодавства негайно повідомляти про це виборчі комісії та правоохоронні органи. Ми в понеділок зранку розіслали всім цю пропозицію, відрослали текст меморандуму. Якби і чекаємо реакції, м'яч на їхній стороні. Я вважаю, що той, хто поділяє принцип чесних виборів, той, хто поділяє принцип того, що влада повинна змінюватися лише демократичним шляхом, в законному порядку, відповідно за правила і за принципи, якби чекаємо від них реакції. Вікторія Яценяк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. Учні Турійської гімназії мають можливість не лише отримувати ґрунтовну базу знань за новою програмою, але й подивитися, як проходив навчальний процес багато десятиліть тому. У стінах навчального закладу діє освітній музей Туріщини, у якому побувала і наша знімальна група. Опорний навчальний заклад райцентру «Турійськ» всіляко намагається підтверджувати свій статус та робити все можливе, аби дітям у його стінах було цікаво. Родзинкою гімназії є освітній музей Туріщини, де представлені унікальні експонати з часів Польської Речі Посполитої. Цілий наш музей збудований за схемою хронологічної послідовності, починаючи із давніх часів Речі Посполитої, Великої вітчизняної війни, повоєнного періоду, сучасного періоду. І кожний період представлений певними експонатами, які є унікальними в своєму роді.
Директор навчально-виховного комплексу розповідає, що в колекції представлені різноманітні цікавинки, зокрема, книги наказів та учнівські журнали повоєнного періоду, зошити, в яких працювали учні, посвідки, свідоцтва, відзнаки, якими нагороджували найкращих. Збережені екзаменаційні білети 50-60-х років та навіть радянські шкільні форми. Пані Оксана зазначає, що найбільше привертає увагу дітей раритетна парта. Найдавнішою ж пам'яткою є свідоцтво про закінчення школи, датоване 37-м роком. Це шкільна парта, за якою сиділи наші мами, можливо, бабушки відвідувачів. Залюбки вони сідають за цю парту, пробують тримати перо, макати її в чорнильницю та спробувати писати. Найдавнішими оригінальними експонатами, які є у нашому закладі, це свідоцтво про закінчення школи, на той час ще польської, датованої 36-м, 35-м та 37-ми роками. Директор гімназії підкреслює, що експонати збирали понад рік по всьому селищу. Спільними силами вдалося створити й фотогалерею, де представлені педагогічні династії. Та все ж завершується експозиція музею сьогоденням. Так би мовити, на десерт гості мають можливість побачити відомих випускників школи, знаних навіть загалом в Україні. Ангеліна Гущина, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Район Луцьк», «Перший» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram та в кабельній мережі «Воля». Таки справді, вулична прохолода – добрий привід яскравіше запалити вогонь почуттів у наших серцях. А у нас на сьогодні це все. Більше новин про життя Волинського краю в наших наступних інформаційних блоках. Побачимося!